Газовий контроль ми з вами говоримо з першого вашого візиту сюди, можна казати, з моменту вашого призначення. Влітку ви обіцяли три комплекси додаткові нам перекинути, проте прийшло два і ці забрали після завершення врожаю збору. Але ж... Вибачте, у нас на всю Україну 22 працюючих електрокомплекси. Ось моє питання з приводу цього. Вони не можуть бути весь час... Миколаївській області. Миколаївська область не переміщається тоді, коли ви перевезли. Так само будуть по інших областях. Цього року ми нарешті завершили процедуру закупівлі і закупили 78 вагових комплексів. Мобільних. Зараз вони поступають на баланс трансбезпеки. Перші два, як я обіцяв, підуть саме Миколаївську область, вони будуть тут у вас постійно командировані. Плюс ми працюємо з областю. Вдячні їм, що вони за свої кошти закуповують ГВК. Плюс ми все-таки наполягаємо, щоб це були не мобільні, а автоматичні стаціонарні комплекси, які в автоматичному режимі зчитували цю вагу. Але знову ж таки це має лягати на плечі областей. Уряд не буде цього суду. А за рахунок того ж дорожнього фонду в наступному році, там вже 65. Ну от у мене було дуже гарне питання з боку каналу «Прямий». Якщо ви хочете дивитися дороги, дивіться ці гроші. Якщо я зараз закуплю ГВК за ці гроші, потім Укрзалізниця до мене піде, скаже, що ви знаєте, а чому платимо дорожній фонд запальним, ми їздимо по рейку. Нам треба ремонтувати рейки. Потім буде ще що нічого не залишиться. Тобто... Ми для себе визначили два ключових напрямки. Це дорога і безпека дорожнього руху. Більше ми нічого робити не будемо. Ми окремо провели переговори з Європейським Союзом, виділено кошти на ГВК. Обласних бюджетів зараз на поточних рахунках областей близько 10 мільярдів гривень. Це неправда. Хлопці, використовуйте дівчата, змушуйте їх. Змушуйте закуповувати, змушуйте обміняти Україну. Так ми не можемо чекати, що давайте на дорожнього фонду закупимо все для Миколаївської області дешево, щоб було гарно. А ви будемо дивитися. Я розумію, що ми просто побачимо повторення ситуації минулого року, коли всі складають до того, що ситуація минулого, за вашими ж словами, не вирішується. Ситуація минулого року, я нагадаю, це коло на в'їзді на цю відремонтовану дорогу. Цього року. Ви ж приїздили так. І казали, що це жах. Ситуація на Миколаївщині з дорогами саме. Що ви маєте мені зробити? Я хочу почути від вас Я вам ще раз поясню. Я можу повторити, якщо ви не записали його до кінця. Є 23 чи 22, бо вони залежно теж стану не старі зношені. Ми закупили 78. І зараз переконуємо кожну область, що ми закупили теж за свої кошти. Хто закуповує 2, хто закуповує 10. Автоматичні комплекси саме зараз Київ закуповує. Це наш план дій.